Цокіт копит наближався. Вже не було часу шукати кращої схованки, ніж суцільна темрява під деревами. Сем та Пін скоцюрбилися за товстим стовбуром, а Фродо підповз ближче до стежки, яка здавалася тьмано-сірою, немов промінь світла, що гасне в лісовій хащі. Небо безмісячне, але зоряне, ледь-ледь прикривав туман. Вершник зупинився. Фродо помітив, як щось чорне промайнуло між деревами, а потім застигло. То була тінь коня і друга менша вершника, що тримав повід. Тінь покинула стежку і почала гойдатися з боку на бік. Фродо почув тихе сопіння. Тінь припала до землі і поповзла до нього. Це уривок із першої книги трилогії «Володар перснів», найпопулярнішої книги ХХ століття. А чи знали ви, що це католицькі книги? Вітаю вас, я Джозеф Пірс, я буду вашим провідником в дослідженні католицизму «Володаря перснів». Володар перснів Толкіна. Католицький погляд.